Одеса планує підтвердити статус фестивального міста цього сезону з урахуванням карантинних обмежень. Як повідомили у міському департаменті туризму, культурні масові заходи довелося перенести на кінець липня. Якщо карантинні обмеження послаблюватимуть і надалі, сезон відкриє фестиваль «Хочу в Одесу», який відбудеться на свіжому повітрі. Аби український турист не сумував у липні без активного культурного життя, організовують літній творчий табір для показу вистав під відкритим небом. Мы готовим новый календарь событий и с этими изменениями, который будет опубликован, он будет расположен на фасаде морского вокзала. В Одессу предлагается и предполагают привести концертники много интересных, ярких выступлений. Вернется все-таки и наша площадка – это летний театр Морвокзала. Конечно, мы ожидаем разрешения на проведение массовых проектов для того, чтобы провести День города. Как вы знаете, это всегда вот, традиционно очень большое количество мероприятий и проектов, которые, в общем-то, начиная с конца августа, проводятся в городе. И апогеем, вершиной праздника является концерт на Потемкинской лестнице 2 сентября. Каким он будет, каким мы сможем его провести, мы пока еще не знаем. Зелена хвиля, Корнейчуковський фестиваль, традиційно відбудеться у серпні. Під питанням залишається показ фільмів на Потьомкінських сходах, який відбувається у межах кінофестивалю. Його також перенесли на вересень. Проте у серпні планують провести міжнародний фестиваль «Одеса Класік».